80 тисяч людей протягом року, від 200 до 500 військових на добу. 4 червня – куточку відпочинку воїнів із зони бойових дій на сході України на Дніпропетровському центральному залізничному вокзалі – один рік. Понад сотню волонтерів 24 години на добу чергують у 4 зміни по двоє. До річниці вони приготували святковий торт і блакитно-жовті значки для військових і фей-волонтерок. А у якості особливих гостей запросили патріотичний гурт «Вертеп». Кажуть, святкування як такого не планували, адже війна триває і подорожуючі бійці досі потребують підтримки. Це не просто чоловік прийшов і подождав. Случаї бувають різні. Він може не на чому йому добратися до лікарні, а це пол першої ночі. Або немає білета, да? І ми ищемо, хто йому має дати білет. І дівчатки йдуть в касу і вибивають білет. Чоловік уставший дуже, і він сидить там заснув. І дівчатки чекають по часу, щоб він не проспав поїзд, і йдуть його самі. Почитати от іменно групу нашу. Что там происходит, какие истории, какие фотографии. Тут можно писать огромную книжку, да, о вокзале. Зірки театру, кіно та естради, політичні діячі, іноземні військові аташе і посли відвідали куточок протягом року. Усі завжди захоплені облаштуванням та чуйністю волонтерів. До чергування тим часом долучилися жінки та дівчата різного віку і навіть декілька хлопців. Як воно тільки відкривалось, ми з мамою сюди настільні ігри принесли. А потім мама записалась на зміну. Несколько раз походила, и мне стало интересно, я пошла с ней, а потом мне понравилось. Иногда приходило совсем мало, была очень маленькая компания, иногда приходило очень много, что места не хватало посидеть всем, и все место было забито вещами. Поражают всегда встречи с молодыми мальчиками, которые приезжают оттуда, ну, на 10-15 лет постаревшими, которые так нуждаются в заботе и в тепле. И я пытаюсь им это дать.